Олександре, вітаю вас на економічному форумі. Ви буквально із Херсона, тому що ви є речником Херсонської ОБА. Наскільки ситуація зараз у місті погіршується, можливо, тому що бачимо з новин, що там просто обстріли без перестанку, на жаль? Так, дійсно, останні три місяці в нас погіршення ситуації безпекової, саме атаки дронів російських, які атакують прибережну зону Херсону та прибережні зони населених пунктів, які на правобережжі. І якщо казати там з початку липня, то це з кожним місяцем вони посилюються. Вже там дійшло до 2700 атак. На день? За місяць, так. Ну, але це прицільні удари по цивільних. І якщо казати там в вересні, це було більше 150 постраждалих, в жовтні трошки зменшилось, тому що наші також військові працюють і протидіють цим атакам, але в більшості це скиди вибухівки з дронів «Мавік», а також скидають і дистанційно росіяни мінують прибережні зони мінами, пелюстками, які вони скидають також з цих дронів. Наприклад, звісно, абсолютно не проводимо аналогії поміж Херсоном та Києвом, зокрема, ну, оскільки я живу тут, то я буду говорити за наше місто. У нас там постійні щоночі атаки шахедами, правда, не FPV-хами, але ось сьогодні наші повітряні війська знищили близько трьох десятків дронів над Києвом, в тому числі це було неймовірно гучно. То якщо, наприклад, в Києві три десятки, то в Херсоні це скільки? Ну, якщо казати по шахедам, шахеди в більшості ми там збиваємо, вони не, в нас там не атакують в більшості. В нас прилітають снаряди артилерії, мінометів, танків, РЗСВ, дрони. І це, якщо порахувати за місяць, то це приблизно один снаряд за три хвилини. Тобто кожні три хвилини херсонці або жителі області чують вибух, який прилітає на територію. Тому повітряна тривога в нас не працює. Іноді, звичайно, буває, що прилітають до нас також балістика і також дрони, але в порівнянні це мінімум, якщо порівнювати з артилерією, мінометами, танками та РЗСВ. Як у таких умовах живуть, ну, цивільні, в першу чергу, скільки взагалі херсонців лишилося в місті, чи відбувається своєрідна міграція населення? Ну, ми надіємося, що найближчим часом, коли холодина буде похолодніша, буде більше евакуації. Зараз працює безкоштовна евакуація, вона вже два роки скоро працює. 11 листопада у нас буде друга річниця звільнення Херсону, але за цей час були постійні там зменшення, збільшення населення. Зараз приблизно 80 тисяч в самому Херсоні з 330, які були до окупації. То, в принципі, і по всій області приблизно залишилось 20%. Вся область зараз це 160 тисяч, тобто 80 в області, 80 в Херсоні проживають. До повномасштабного вторгнення це було більше 500. Дітей, чи багато дітей, наприклад, все ще? В самому Херсоні 6 тисяч, але дистанційно навчаються 69 тисяч. Це діти на лівобережжі, які навчаються за допомогою гаджетів. І в самому Херсоні, в області, по Україні і за кордоном.